Рада заборонила імпорт російської електроенергії. Такими заголовками нині рясніють стрічки новин. Але все навпаки. Світло з Росії Україна все одно купуватиме, адже для цього в законі залишили шпарину. Разом з експертами її знайшла Віра Свердлик. 2 місяці рекордних обсягів імпорту російської електроенергії. І ось автор цієї ідеї, голова профільного парламентського комітету Андрій Герус, нібито вирішує виправити власну помилку і пропонує заборонити купівлю кремлівських кіловатів. Ми забороняємо імпорт російської сторони по двосторонніх договорах. Але, схоже, світло за перебріка ми все одно побачимо. Для нього Герус залишив шпарину. Законодавчо. Стається Білорусія, і це фактично та сама електроенергія буде заходити в нашу державу. Тобто на ринку двосторонніх контрактів російська електроенергія буде потрапляти до нас через білоруські компанії. А на так званому ринку на добу наперед, де генерація на аукціоні змагається за ціну, для Кремля взагалі жодних обмежень. Зараз дійсно прямі заборонені, але вся ця електроенергія піде на ринок на добу наперед і там буде демпінгувати. Демпінгувати – це продавати щось за заниженими цінами та завдавати збитків іншим виробникам. Це вже трапилось. Українська генерація конкурувати не в змозі. Ми зараз ставимо на коліна нашу вітчизняну теплоенергетику, атомну енергетику і розуміємо, що шахтарі будуть без роботи, теплоенергетики та атомщики. Наслідки, на превеликий жаль, можуть бути руйнівними і не тільки для ринку енергетичному, а також для всеціло економіці нашій державі Україні. Нині Росія продає нам свої кіловати навіть дешевше, ніж на власному ринку. Цікаво, навіщо? Дешевої електроенергії, назвемо її в лапках, бо ціна такої електроенергії нам завжди відома з Російської Федерації. Для Росії електрика, газ, нафта є політичним козиром. Ба більше, це хрест на нашій енергетичній євроінтеграції, попереджають у профільному парламентському комітеті. Адже ми обіцяли Європі рік працювати без електроенергії з країн СНД. Найкращим захистом для нашої критичної інфраструктури є наша інтеграція в ринки енергетичні Європейського Союзу. Якщо ворог захоче заподіяти нам шкоду, то він буде атакувати не тільки нас. Він буде атакувати і країни Європейського Союзу, а відповідно це буде просто самогубством для Путіна. Аби все не сталося навпаки і ухвалений законопроєкт не вбив вітчизняну енергетику, депутати створили міжфракційну групу «Енергетична незалежність та безпека України». Сподіваються на президента. На нинішньому етапі лише він може внести до документа правки і дійсно скасувати імпорт російської електроенергії. Віра Свердлик, Анастасія Катаєва, Юлія Дронік, Олексій Ковалевський. Новини сьогодні.